Ось, знаходимося зараз ми на річці Гнізна, село Заворище, Броварський район. Приїхали пару днів тому назад з Яремче. Хто пам'ятає відео, може хтось дивився відео, як ми лисички собирали. Правда, їх мало тоді було. Думали зараз наловити карасів трохи, але карасів, на жаль, зараз немає. Чомусь думали, що наловимо карася, але на, ну, може, навіть хоча б цього ротана. Ну, наловили хоча б, як мінімум, ось, синявок. Амурські чебаки, ось, називають переважно мелоч, але є ще, о, є ще ще крупний, так сказати, трофей. Ловимо без вудочок. З вудочок.